Гралися з сірниками та влаштували пожежу. Вогонь швидко перекинувся на меблі та домашні речі. Відтак за лічені хвилини сільська хатина перетворилась на палаючий факел. Пожежу помітили сусіди та викликали рятувальників. До місця виклику були направлено черговий караул пожежно-рятувального підрозділу, який по прибуттю до місця виклику встановив, що горить житловий будинок, який повністю охоплений вогнем. За інформацією сусідів, які викликали працівників пожежно-рятувального підрозділу, було встановлено, що в будинку можуть перебувати діти. Надзвичайникам довелося гасити полум'я та одночасно проводити пошукові роботи. Згодом виявилось, що двом старшим дітям, 14-річній дівчинці та 12-річному хлопчику, вдалося самостійно вибратися з палаючого будинку. А от найменшому хлопчику шлях до порятунку відрізав вогонь. Дитину врятувати не вдалося, малий згорів живцем. Як з'ясували рятувальники, причиною пожежі стали пустощі з вогнем. Відтак пожежники вже вкотре нагадують, що ігри з вогнем небезпечні, особливо якщо діти залишаються без нагляду дорослих.